Спробу зайти до Чернігова росіяни роблять 26 лютого. Атакують тепер через село Товстоліс, проривають український блокпост. Російська бронетехніка, танки та БМП рухаються околицями Чернігова. Тут, у районі гіпермаркету «Епіцентр», та навіть паркуються біля однієї із багатоповерхівок. На чолі колони їде російський командир Леонід Щоткін. І цей прорив стане найбільшим успіхом російської армії у Чернігові. Звичайно, якщо успіхом можна назвати спалений російський танк, полоненого російського командира та затрофейну російську бронетехніку. Підрозділ Костянтина Гальцева зранку 26 лютого тримав оборону у районі вулиці Кільцевої. Пішли ж розвідати, глянути обстановку. Дійшли буквально до сюди і побачили два танки вдоль у того дальнього зеленого дому. Через дорогу перепригнули сюди. Танк, у якому був російський командир Леонід Щоткін, встигає вистрілити у багатоповерхівку та виїжджає на вулиці Кільцеву. На околиці міста ворожі танки зустрічають бійці Збройних сил. Поки що морально не готові до таких боїв. 24 лютого, коли я даю команду загнати танки в двори, на мене солдати дивляться великими очима, кажуть, так людські забори, це ж наша культура, наша свідомість от українська якось не дозволяє, ну, це дико загнати на чуже обійстя, техніку поламати, ще щось. Танк Щоткіна тримав курс на аеродром Півці. Проїхавши сотню метрів вулицею Кільцевої, його підбивають бійці першої танкової бригади. Артур Олефіренко та Максим Борисенко – учасники того бою. Ми хотіли поспілкуватися з ними більш докладно про це. Однак хлопці вже декілька місяців воюють на найгарячіших ділянках фронту. Ця спроба поговорити з ними була у момент відносної тиші на передовій. Коли я готував цей матеріал про оборону Чернігова, тому давайте послухаємо, що вони розповіли колегам з 1+1. Було 7 танків і 7 БМП було із піхотою. Друга армія світу, але вони працюють по Другій світовій війні. Головне, що перший їде в колоні командир батальйону, там, чи хто там їде, старший. От наша задача була не пропустити вглуб Чернігова цього противника. Ми заховалися за, як говорив Максим, за парканом і чекали цього противника. Як кажуть, ловили на живця. Куди стріляти? Ми йому одразу гуслю, там водійське спасло, говорить, ну, вистріл русского танчика, пройшов, говорить, мимо, ну, вхолостую пролетів. Тому що його гусля злетіла, його стало проворачувати, його, говорить, вивернуло хорошо боком, говорить, його повернуло боком, він, говорить, я, говорить, вторим улупив уже прямо по мотору, по бакам. В російському танку гине механік Дмитро Опойков, контужений Щоткін і навідник Михайло Куліков встигають вибратися із палаючої машини і ховаються в сараї найближчого будинку. Після перемовин обидва здаються. Зачем прийшов? В смысле, я не знаю. Какую Росію? Ти знаєш, де ти знаходишся? Зачем ти в Україну приїхав? А как ты здесь оказался? Меня отправили на учение. Какие задачи были? Задачи? Просто прокатиться вдоль Украины. Все, больше задач никаких не было. Прокатиться вдоль границы? Зачем в город заходили? Я не знаю. Зачем крыли город? Я не знаю этого. Вышел уже молодой, говорит, типа начальник лежит. Ну, типа он не слышит, он, ну, его контузило. Да вид у них был ужасный. Рваные дудики, ну то есть они были, ну, как бомжи. Форма какая попала, рваная, грязная, черная вся. Абсурдность это, звичайно, что они кидают тупо своих солдат в одного боя. Вот у них, как и мне, командир потрапив в полон, я с ним спілкувався, кажу, вот в чем смысл атаки? Ну, нам призначили, типа, мы йдемо, типа, викине загинем. Ну, добре, а результат, от я говорю, отправив своих солдатів. Ну, що ще прийшли, типа. Другий російський танк, що прорвався до Чернігова, також доганяє український снаряд. Друга їхня машина, яка хотіла прорватися далі. Ну, у мене хватило сміливості ще, якби попід заборами, так, щоб людям не попортити паркани. Я вистрелив ще раз і підбив ще одну машину. Але не до кінця.
Я її тільки запалив. Інші російські БМП і танки, задіяні в прориві, збираються тут, на паркувальному майданчику біля цієї новобудови. Відео зняла камера спостереження, і на ньому дуже чітко видно момент, коли до росіян доходить, що все йде не за планом. Вони втратили управління, тому що в одному танку був командир батальйону тоді. І після втрати управління вони просто вже ті, що були, вони втекли танки. Бронегрупа перша, яка вискочила, вона просто заблудилася, не мала чіткої задачі. У командирів машин ми вилучали схеми гугловські, маршрути висування. То в місто у цих перших підрозділів не було задачі зайти. Їх задача була блокувати місто, я так розумію, забезпечити просування головних сил в напрямку Києва. Ще одну російську БМП, яка дісталася Чернігова та вела вогонь, знищують бійці тероборони. Вона згоріла. Згоріла з усім екіпажем і з усією піхотою, яка була. Спроба російського наступу закінчується провалом. 7 російських танків і 7 БМП з піхотою зупиняють 4 наші танки та до 70 піхотинців. Дмитро Бржинський називає цей момент одним із ключових під час оборони Чернігова. Со сторони Півсов, з епіцентром, там ситуація більш складна, тому що там така відкрита місцевість перед епіцентром, скажімо так, широка, да, і дуже, скажімо так, не дуже обмежена в діях. І там противник міг би дуже спокійно розгортатись, пересуватись. І у них ділянка, там вони сміло могли туди зайти і просунутися до центру міста. Якщо б вони зацепились за будь-який би квартал, то це в подальшому були проблеми дуже серйозні. І в місті знайти противника дуже важко. Ми ж розуміли, що вуличні бої, вони як і для противника складні, якщо вони заходять колонами, так і в подальшому для проведення зачистки. Ми ж розуміємо, що на той час підрозділ територіальної оборони і ті підрозділи, які були тут, вони, ну, в принципі, підготовка щодо ведення бою в місті, ну, не дуже були підготовлені. За підсумками бою захисники Чернігова добувають трофеї – танк і БТР. Їх російські війська кидають просто під час втечі. Т-72 трофеїть Артем Ліньков. Його підрозділи з 3 танків просто під час бою відправили сюди із Київки для зупинки прориву. За попередньою інформацією, тоді в Чернігів мав заходити танковий батальйон. Мені знайшов наказ висунутися на епіцентр і атакою сходу атакувати танковий батальйон. Танковий батальйон – це приблизно, ну, якщо всі робочі машини, то 31 машина, грубо, 31 танк. Порахувавшись, в мене було всього 3 танки. Да, справні, робочі, все нормально, але, ну, дуже нерівні сили, 1 до 10. Ну, наказ є наказ, треба виконувати. Думаю, ну ладно, якось так, мабуть, виживу. Знаєте, як, чоловіки не просять ніколи допомоги, але коли просять, то треба вже і дійсно допомагати, тому що що вже, ну, це вже останній крик душі, допоможіть, понимаєте, розумієте? І коли вже офіцер з півночі кричить, давай бігом за епіцентр, бо там буде халепа, я вже розумію, що якщо вже полковник орёт халепа, то я вже розумію, що вже точно халепа буде. З російським проривом впоралися і без резервів Артема Лінькова. Приїхавши по завершенню бою у полі біля дороги на Товстоліс, він знаходить кинутий російський Т-72. Весь цей процес знімає на відео. Перші дні агресії, да, була така нерозберіха, всі налякані, люди, військові були всі налякані. І це відео виклав на те, щоб показати, що от ми теж можемо воювати, ми не боїмося їх. Скільки б їх там не приїхало, 100 танків, 200 танків, нам байдуже. Ми 3 танками можемо теж воювати добре. Друге відео вже із трофейним російським БТРом Артем Ліньков знімає для батька. Він живе у Росії. І його знайомі не вірять у російське вторгнення. Папа, привіт! От реально російські вооружені сили в Чернігові, пап, не повіриш, за епіцентром, за магазином. В самому місті, розумієш? Вон 72-ка стоїть, вон Сєпарська. Я її тільки що отогнав, пап. Наступного дня, 27 лютого, росіяни вдарять ракетою по позиціях українських бійців біля епіцентру. У мене було поранення в голову, навідника ударною хвилею зламала ногу. Ну от, коротше, ця воронка, от хлопчик стоїть, а я стою в цій воронці.
лежав на землі і бачу екіпажі в танках, ну, почали вилазити, як можна на допомогу чи ну, якусь інформацію побачити, що ну, здійснилося. І тут почала працювати арта. Работав 152-й калібр, і на моїх очах підбили танк Героя України Олексія, Синюк Олексій, він був командир танку, він на моїх очах згорів. Підняв уже голову, бачу, палає його танк, і він кричить в танки, що все, горю, коротше. І пройшов подрив БК, його викинуло з танка, і все. Район епіцентру обстрілюватимуть весь час блокади Чернігова. А 28 лютого російські війська знищать і сам гіпермаркет. Лінія оборони тут проходила просто по межі житлового кварталу. Поле за епіцентром вже вважалося сірою зоною. Так, ну це вже крайня позиція, вже між цією позицією і противником нікого не було. Далі вже було заміновано. Так, прямо по Ровчуку, в Березовому гаю, були теж окопи. 14 березня там загинув солдат Микита Мельник під час обстрілу. Молодий юнак. В окопі був разом з батьком. Батько вцілів, син загинув. Від російських обстрілів гинуть цивільні. 16 березня неподалік звідси снаряд влучив у чергу людей, що стояли за хлібом. Тоді загинули 14 людей. Із танків прямою наводкою розстрілюють і крайні до лінії зіткнення будинки. Це будинок номер 154. І тут ми бачимо цілеспрямовано. Прицільно був знищений саме лечачий стояк. Для танка кілометр, два кілометри – це дуже просто прицільно вистрілити. Привіт, дорогуся. У цьому будинку живе пенсіонер Олександр Чалиш. Ми вирішили розповісти його історію, бо вона дуже показова. Чоловіку 70, і 4 роки тому він пережив інсульт. Через хворобу не міг читати та писати. Чоловік відновлювався ходінням пішки до сусіднього села Товстоліс. Ходив туди разом зі своїм собакою, аж поки 26 лютого не побачив колону російських танків. Він прийшов додому, взяв до рук власну рушницю і місяць разом із військовими патрулював рідний мікрорайон. З утра починалося, як говориться, з полсідьмого і до самого, і, чесно говорять, і до 6, до 7 часов. Після інсульта, ну все, як говориться, все позаді вже, як говориться, вже все, ребята. Я просто почував силу. Що я да, дійсно нужен ще для нашої рідної України. От, ребятки, які я з ним ходив, яке воно захищало і мене, і город. 60 штук, все заряджені були картечами, пулями. Ну, ми хотіли їх зустріти. Зайця з першого вистрілу, сразу би вбив. Поки Чернігів оговтуються після перших боїв, російські війська обходять місто із заходу, сподіваючись дістатися Київської траси. На заваді цим планам стає підірваний місто Шестовиці, а також село Киїнка. Фактично, західні ворота до Чернігова, куди стягують підрозділи Збройних сил. Якщо реально подивитися, що тут було в цій Киїнці, то їм би було тут дуже важко прийти. Дуже було багато озброєння у військових. Військові налаштовані. Ну, скажімо так, ну я думаю, не прийшли б. Якщо б військові були живі, то ніхто тут не пройшов би. Були і гранатомети, і засідки були. 28 лютого Киїнку накривають двома пакетами касетних боєприпасів. Гинуть троє поліцейських, ще 16 отримують травми. Позиції у лісі за селом, поблизу ключової автомобільної розв'язки, займають військовослужбовці обласного та районних центрів комплектування. Як кадрові, так і призвані за мобілізацію, як Сергій Воробйов. Щоб ви розуміли, тоді в військкоматі залишилось там буквально там, 1-2 офіцери, там, можливо, два наряди для того, щоб охороняти КПП, і там кіт ходив ще.
Значить, от в принципі, тобто всі повністю, весь військкомат, він був розосереджений по всіх позиціях. Позиції у цьому лісі назвуть Спарта. Чому 40 спартанців? Тому що були досить важкі житлові умови. Було так холодно, що ти просипаєшся від болю і розумієш, що це боль, біль оцей, це якраз оце тремтіння непереборне. І десь декілька перших ночів я думав, що я просто не виживу, я замерзну. Головним завданням спартанців було не пропустити ворожі колони цією трасою. Для цього на дорозі робили завали, а також готувалися зустрічати російську бронетехніку. Нам видали 4 РПГ, до кожного там по певної кількості на цих пусків. У нас ні касок, ні броніків, ні підствольних гранатометів. У нас тільки стрілкова зброя і ці гранатомети РПГ. Ну і ще ручні гранати F1. Приблизно по 2 на кожного. Хаймерсів у нас не було, джавелінів у нас не було, але в нас було велике бажання відстояти місто. У нас тут було не дуже багато боїв, десь 5 боїв були, але у всіх боях вони тривали досить коротко. Як правило, там вони відчувають, що є супротив, і вони відступають. Після того, як вони зрозуміли, що тут барикади і що тут є супротив, вони почали об'їжджати нашу позицію там через Михайло Коцюбінський і так далі. Не змігши пройти ці позиції, росіяни починають рівняти їх з землею. Подивіться на цей ліс, тут фактично немає жодного вцілілого дерева. Вони були впевнені, що у нас тут весь ліс зайнятий військами. Справа в тому, що наші ж танки, вони ж працювали, як там називають, маневрова війна, да? Тобто вони виїхали звідти, постріляли. Тобто я так думаю, що з їх точки зору там танк, там танк, там танк. Вони думали, що тут всюду все є. Тут у нас були перші загиблі. Тут був Володя Сех, загиблий капітан. Вночі був авіанальот. Ракета чи бомба влучила тут в дерево. І уламками один загиблий і 8 поранених. Там танків багато, накривали артилерією, авіацією, там і градами. А ось на цьому відео якраз один із таких ударів по позиціях в лісі. Тоді загинули 2 бійців. До нас прийшло підкріплення, і ми навіть з ними не встигли познайомитись, тому що вони, в принципі, загинули десь протягом 2-3 годин. Бо їм дали задачу тут копати окоп. І був нальот, і перший розрив був десь там біля дороги. І, в принципі, потрібно було щось зробити? Потрібно було легти там, де лежиш, а вони чомусь скочили і побігли в бік села. І другий розрив, і вони загинули. Тут таки від снайперської кулі гине ще один боєць. Сергій Воробйов пригадує, він мав поганий зір. І єдине, що просив доставити йому на позицію, це окуляри. Я зв'язуюсь з волонтерами. Можна нам окуляри у бійця, там -4 чи щось таке. Ну, знайшли у Львові, передадуть. В ніч він якраз чергував з тепловізором. Там є під дорогою труба така, зайшов ворог, і снайпер його вбив. Я вже на ранок дзвоню, кажу, вже окуляри не потрібні. Маючи величезну перевагу у важкій техніці, не рахуючись із втратами, російські війська продовжують рух на південь від Чернігова до села Шестовиця. Там їх регулярно накривають збройні сили. Постійно телефонували різні люди, там то мені, то хлопцям, і казали, тут пройшла колона в такому-то напрямку, цю інформацію всю передавали там командирам, і там їх накривали. Як нам тоді сказали, що до Шестовиці дійшло там 30% їх колони. То тут до села Шестовиця 2 кілометри. Регулярно обстріли проходили. Працювала наша авіація, я так розумію, працювала їхня авіація. Тобто бої там точились дуже серйозні, тому що інтенсивність вибухів була там зашкалювала. Бувало таке, що там, я не знаю, за 15 хвилин там може сотня розривів чути. Контроль над Шестовицею та прилеглими селами необхідним був росіянам, аби навести переправу через Десну. 28 числа. Вони неочікувано для нас, буквально там за кілька годин зробили переправу через річку Десну, де, в принципі, переправи не мало би бути. Тобто вони спанували місцевість, вирубали там частину лісу, зробили переправу і навіть встигнули переправити розвідку, передові підрозділи і до однієї БТГР техніки і особового складу. Ситуацію врятувало те, що своєчасно це все було виявлено. І прямим попаданням ракети .У прямо в переправу.
переправу розірвало і знесло вниз по течії. За два дні до подій поблизу Шестовиці збройні сили знищили ще одну російську переправу у Макошиному на Менщині. Добрий ранок, твар! Відома така вага нашої артилерії, саме знищення противника. Ми за перший залп ураганів одразу 10 танків спалили. Хоч з військової науки будь-який командир, скажімо так, з тої сторони, мав відмовитися від свого рішення продовжити, але все одно вони продовжили. І там було дуже багато танків знищено, я думаю, не менше батальйона. Батальйон – це 30, там було більше, думаю, десь до 60, але вони, ну, пошкоджено, знищено, там БТРи, танки, там вони топили ті танки. Зачасту це нагадувало, що, як подальшому, це була названа Чорнобаївка. На той момент такої, скажімо, Чорнобаївки не було, але завжди дивувала якась тупість ворога, тому що лізти в одну точку, йому наносить враження, танки тонуть, вони все одно лізуть, ми знищимо особовий склад. Слави Чернігівської Чорнобаївки згодом набуде і сама Шестовиця. За весь час бойових дій, за даними оперативного командування «Північ», тут знищать близько 40% російських військ і техніки, що заходила в село. Ось на цих кадрах наслідки роботи української артилерії 7 березня. Російську техніку знищуватимуть і на місцевому аеродромі. Звідси окупанти обстрілювали сам Чернігів. Шестовицький аеродром, який, от, якщо дивитися на карту, у вигляді корабля, і цей корабель якось магічно притягував противника, вони завжди стягували туди свої сили, і ми їх там добросовісно кожного разу знищували. Плюс дорога, яка вела із цього аеродрому до переправи. Тобто противник кожного дня по декілька разів його там нещадно обстрілювали, але він навіть під обстрілами рухався через переправу. Переправу через Десну, про яку говорить Олександр, росіяни звели поблизу Шестовиці на початку березня. Вона не тонула під ударами артилерії. Там між шарами переправи там пінопласт. І фактично ми бачили, коли були прямі попадання в цю переправу, там були вже безпосередньо такі дірки, але переправа не топилась і стояла. Ця переправа таки допомогла росіянам зайти з півдня. 3 березня вони займають села Золотинка, Ладенка та Ягідне. В цей день до блокпоста поблизу Ягідного приїжджає генерал-майор Віктор Ніколюк. Він приймає рішення особисто піти на розвідку ворожих позицій. Тобто солдати не пішли, скажімо так, не були готові морально. І далі блокпоста вони не усували. Вони не відмовлялися, вони просто не були готові. Це якби ми їх взяли з собою, то ми просто понесли б втрати, вони б там залишились. Нас поїхало четверо, і також була машина з особовим складом 58-ї бригади. Вони проскочили засідку, але ми їхали на Туксоні. Ми завели бій. Їх було десь 14-15 і декілька вогневих точок. Дійсно, ми заглушили. Потім, на жаль, Андрій Катков загинув. Людей. Ну і так же само приймав участь в бою. Також один за мною був спецназівець, він отримав поранення. І вони почали нас накривати мінометом, АГСом, потім вийшов БТР 82-й, просто з 30-ки по нам отработав. Довелося відійти, скажімо так. Ви з чого стріляли? Автомат, АК-74, гранатомет, муха, тобто РПГ-22, РПГ-26, щоб ми все вистрілили. Ну їх було багато, дійсно. Ми вже по темноті відійшли, піхота нас прийняла. Ми вивчили слово «паляниця», тому що без паляниці ми б не вийшли. Да. Потім зранку було прийнято моє рішення, ми пішли, забрали тіло Андрія Каткова. Знову був бій, ми нанесли враження. Наші розвідники спалили «Тігр», який був. Потім ми дізналися, там було близько 6 чоловік, яких ми знищили. Також з гранатомета ми вели вогонь, знищили одну вогневу точку. Забрали тіло і на БМП, розвідники забрали на БМП, ми звідти вийшли. Росіяни вибивають українську піхоту з блокпоста біля Ягідного. Повертати його доводиться з боєм. Війська за собою веде Віктор Ніколюк. Русні! Все, слава Україні! От командуючий, аджал блокпост! В армії всі рівні, і генерали, і солдати. І солдати, як перед тим, як відправити солдата на смерть, теж треба побачити спочатку. Тримали десь близько 4 годин, по нам почала працювати артилерія, міномети, 122, 152, потім ураганами нас, потім градами, потім в кінці літаки нас проутюжили, ну ми ще сиділи. Ну а потім вже було прийнято рішення про евакуацію техніки і евакуацію особового складу. В принципі, це і спасло життя, тому що вночі вони несли ракетно-бомбові удари, з блокпоста практично нічого не залишилось.
5 березня росіяни просуваються ще ближче до південних околиць Чернігова. Окуповують село Іванівка за 13 кілометрів від міста. Артилерію накрили Івановку, а самі зайшли з іншої сторони, тобто з декілька сторін вони зайшли. 58-ма бригада вела бій. На жаль, всі наші БМП були знищені, була знищена техніка ворога, але ну, там зайшло близько двох рот, а одна з там було 5 БМП і ну, близько до 50 чоловік особового складу. Для завершення оточення Чернігова російським військам залишається зробити останній крок. Цим останнім кроком мала стати Количівка, фактично південні ворота до Чернігова. Контроль над селом дозволяв російським військам перерізати будь-яке сполучення Чернігова з великою землею. Дорога позаду мене веде на автомобільний міст через Десну. Тоді його ще не знищили російські війська. Ліворуч від мене дорога на Куликівку. Саме через цей населений пункт після окупації Ягідного та Іванівки трималося сполучення Чернігова з Києвом. Завершення оточення Чернігова дозволяло би російській армії почати планувати його штурм. І він також мав починатися саме з південного напрямку. Ми можемо десь припустити, що це мало би статися десь в районі між 10 і 15 березня. Поділено місто було б на сектори, а кожному бойовому підрозділу призначався б певний сектор. А пріоритетність взяття і зосередження напрямку головного удару по секторам було б там визначено. Ну, як я вже раніше зазначав, основними секторами були це район ТЕЦ і район силікатного заводу, тобто з півдня через автомобільне місто. Тобто всі очікували взяття саме цих рубежів. Якщо б вони взяли Количівку, так Чернігова б не було. 7 березня російська армія спочатку накриває Количівку артилерією, а потім в село заходить бронетехніка. Був прорив ворога. Вийшла, скажімо так, механізована рота, мотострілецька рота посилена танком, десь до двох танкових зводів. От якщо брати Количівку, це вся колона була заповнена технікою повністю. Перше БМП стояло от в початку до самого кінця, аж за селом вже я останній БТР підбив, яка за десант, який, скажімо, закривав колону. Вони йшли, вели вогонь і направо, і наліво. Домівки, які були, розліталися, залишався один фундамент. Стрілецький батальйон Національна гвардія, вони там дуже багато в одному заточенні виходили, що у них РПГ та автомати, а там танки. БМП йдуть. Звісно, що трошки, скажімо так, не дрогнулись, маневрировали. Щас три віда маневру, охват, обход і відход. Зманеврували, так. Російські танки доходять до краю Количівки. Перед тим, як заходила колона, у нас попрацювала артилерія, потім міномети, після цього танки. І після цього вони вже думали, що особового складу майже не лишилося. Після такого обстрілу вони висунулися колоною по центральній дорозі безпосередньо до Чернігова. Їх зустрічають танкісти 58-ї бригади, підрозділи Нацгвардії із 6-ки та стрілецького батальйону, набраного із добровольців. В критичний момент на позиції приїжджає Віктор Ніколюк. Якби це без всяких там цих, знаєш, ілюстрацій тих, які в фільмах показують, там за мною, ні шагу назад, ні, спокійно. Вже ви розуміли, там генерал стоїть, підлеглий особовий склад, ну, от розриви, горить там БМП, горить там танк, горить. І все, він без бронежилета, навіть без каски. Напомню, на той час все так, стає задача, ви, горить туди, ви сюди, горить все, я по центру, все, пішли. Відновлювати положення. Мій гранатометний розрахунок був. Можна сказати, перший, котрий зустрічав колону. Після першого вистрілу мені повезло, я попав в відсік там, де їх пальне, танчик загорівся. Потім інші були постріли влучні. Ось тут стояв танк, він працював по Чернігову. З цієї сторони я вдарив його в бок, в моторний відсік. І він загорівся повністю. Сработало БК, долетіла нахрен башня, вместе з орками полетіла. Всі танки ворога було знищено, один ми захопили. Танк, той, який прорвався. Ху**, так у два вимі. Путін! Піхота, яка в БМП рухалась, була знищена. Велику роль відіграли якраз підрозділ Національної гвардії і танкові підрозділи 58-ї мотопіхотної бригади, тому що вони знищили БМП, в якій було відділення, там близько, ну, ми нарахували, там 10 голов осталось.
згорівших. Оце красавчик. Он лежить. Видно було, хорошо всіх. Це добряти були. Кіпіш прикривав вогнем своїх побратимів. Автомат перегрівався. Навіть приходилось немножко постояти, щоб остыл. У мене було 4 рожка, і з 4 рожків, где-то, мабуть, 8-9 точно использовал. Ну, заряджали, підзаряджали постійно. В кінці я знешкодив прямим вистрілом їхній БТР. Він загорівся, детонувало БК. І, мабуть, ті, хто і залишився живі, вони відступили. Цю розв'язку на виїзді з села в бік Іванівки тримала група бійця із позивним Джордан. Афганець вів бою тут з танком і з БМП. Підтягувалась колона. Ми працювали з того угла, з пліточного заводика, то маленького. Там силосова яма, вона зараз заросла. І якби їхала техніка їхня з солдатами. Я з силосової ями тоді ввалив по їхній машині, вона почала горіти і, в общем, вони почали оттягуватися назад. Розвідники 1-ї танкової бригади захопили БТР-82 у Орків і приїхали на ньому. Прямо так з бою виїжджає БТР. Вже чуть не підбили його. Слава Богу, що там наші розвідники були. Потім цей БТР забрали, і зараз наразі він служить в 134-му нашому батальйоні охорони. Сіборська беха, сіборські танки, все сіборське горить. Слава Богу, наші роботи нормально. Не бдемо, тримаємось, слава Україні, героям слава. Ми скромні, але дати можемо. Навіть 300-х не забирали. Они даже 300. Они когда уходили, крики были слышно тут ихних посадки. Кто мог, ихние потихоньку отлазили, уходили. Ну как они уходили, они не забирали. Они старались большинство забрать, чтобы не показной было техники своей. Они приезжали, уже собирали своих кусочки. Потому что много порвало. Тут наша арта тогда работала. Русский приветик. О, батарея! Залпом! 300! 33! Афганця за дії в Куличівці президент нагородить орденом за мужність 3-го ступеня. А Віктор Ніколюк вчергове підтвердить свою репутацію генерала, який особисто веде війська в атаку. Завдячуючи йому, Калищевка тоді устояла. От крайня атака, коли танки, БМП були знищені, і от він завів особовий склад, який пішов вперед і відновив положення по Калищевці. Це, звичайно, робота командира, тобто, як визначено в статуті, що командир має бути там, де найважливіше. І, відповідно, приймалось таке рішення. Не тільки Калищевка кругом, на всі командири такі. Хода також везде. Кругом здійснено переміщення, інколи навіть доводилося стримувати Бржинського того самого, тому що всі хотіли воювати, всі хотіли знищувати ворога. Після розгрому у Куличівці російська армія не полишає спроб оточити Чернігів і атакує Лукашівку. Село поблизу дороги на Куликівку важливе як для контролю самої траси, так і всіх сіл біля Десни. 9 березня окупанти, в яких одних лише танків було не менше 30, заходять в Лукашівку із 3 сторін. Сили були надто нерівні, російським військам тут протистоїть до 200 українців. Із техніки вони мають 2 танки та 4 легкоброньовані БРДМи. За таких умов бійці збройних сил тримають оборону до останнього, відступаючи нищать російську техніку та примудряються тікати з російського полону. Ну, короче говоря, вони нам зробили як котел. Вони нам не давали ні вийти, ні зайти. 9 березня підрозділ бійця 58-ї бригади Володимира Гайдайчука тримав оборону на фермі в Лукашівці. Останні 3 дні її постійно обстрілювали російські війська. 6 числа по нам гради, урагани почали прилітати. Сюди, по селу, возле коровника падало, возле водонапорної башні. І там, де у нас перший раз стояв танк, там упало прямо під стінку, прямо під здання. І
Пол головы снесло человеку. Он лежал на танке, отдыхал. Тут у нас стоял КамАЗ. Первый раз по нём выстрелил танк, потом начала работать по нём БМП. Он начал гореть. Вон лежит снаряд, который прилетел. О 7 ранку 9 березня росіяни пішли на штурм. До села почала заходити бронетехніка. В общій їх сумі було на в селі 38 танків, 34-38. І плюс на кожен танк приходило по 2 БМП. Очень много было. Мы не рассчитывали вообще, нас как сюда привезли, нам вообще сказали остановить прорыв максимум 2 танка. Володимир тримав оборону у 7-му Рівчаку. Побачивши перший російський танк, він встиг взяти гранатомет та вистрілити. Присел, звел его, разобрался, как его свести. И получается, свел, все хорошо. И получается, привстаю, делая выстрел, присаживаюсь, получается, разворачиваюсь, делая шаг. И ползет тут 21-го батальона на человек, я его лежать, придавливаю рукой, и меня тогда хлопок резкий по спине шел. По бруствору прилітає танковий снаряд. Володимир отримує поранення в п'яту, руку та легеню. Сразу заорал, потому что я не дышать, не передвигаться, ничего не мог. Ног я не чувствовал на то время. Я просто-напросто сорвал чеку и лежу, зажавший гранату. Я понимаю, что если даже же они по мне начнут стрелять или подойдут, или я просто разожму руку и с собой заберу человека 2-3, сколько подойдет, врага, осколками их хоть посечет. Или они просто меня убьют. Гранату у Володимира забирають побратими та несуть пораненого товариша в курятник. Російський танк тричі розстрілює його прямою наводкою. Володимир знову дивом виживає. 3 танкіста відкопали нас, перетягнули в сусідню кімнату. Почала БМП працювати, потім танк опять прильот. Опять відкопали. Третій раз відкопали, теж перетягнули в сусідню кімнату, опять. Потом меня уже просто-напросто вытянули и положили назад в окоп. Это уже было темно. Я уже я отключался и падало по мне. Я уже полностью ничего не чувствовал. Володимиру роблять укол, завдяки якому він може йти до сусіднього села. Бійці пробираються полями. На полдороги на Буди, да я уже все. Я понимал, что я уже идти не могу. Я начал опираться. И шел танкист, я взял его за бронежилет. И мы шли. Паре, я говорю, не спеши, я с тобой. Мы дошли до мостика, присел под деревом и сразу отключился. Они меня не растормошают, ты идти можешь, показываю. Не, я даже встать уже не мог вообще встать. Ни на ногу и дышать тоже не мог. Скрестили руки, посадили меня на руки и начали нести до Буд. Где-то километра полтора-два они меня еще пронесли. Інша частина бійців, близько 60 військових, відходили з ферми раніше та іншою дорогою до села Бакланова Муравійка. Там стріляє, там розриви, з того боку розриви. На виході з ферми бійці помічають російську техніку. А там дорога, отак вона йде. І за ангари, отсюди. Ну так колона була, машин 70. Олександр з побратимами розстрілюють до 5 вантажівок із боєприпасами. Ось ці кадри вони зняли просто під час бою. РПГ лежить. Принесли вистріл, скрутили. Ну, не вистріл, а сумку з вистрілами. До українських військових, які ховалися в цій ямі, рухалася російська БМП. Олександр б'є по ній з РПГ. Керова, я під... Ну, під... Ну, як я висунувся з цієї канави, ну, крикнув вистріл і вистрілив. А там вони якраз нарисували, куди треба стріляти. Під башнею у них же обозначення круг. Ну, так у той круг і бив. Я так розумію, що тих, що під башнею, там їх два було, ну, должно бути в екіпажі. Два під башнею і мехвод спереду. Так тим 6 тисяч градусів кумулятивної струї, так я думаю, їм там весело було.
Ну, а мехводи ще питався вилазити, так його тут трохи косонули. Росіяни вираховують позиції, з яких вели вогонь українці. З цього пулемета і убили оце ротного. Ще принес ще одну сумку із вистрілами. І йому прямо під каску між до очей попало. Олександр з побратимами відходять із Лукашівки полями. З поля вже дуже ми були, ну скажімо так, на тій дистанції, де можна приміняти артилерію. То їх ще накрив артилерію. Лукашівку втратили тому, що 21 батальйон, який на той час стояв, і частина 58-ї бригади, вони просто були не готові воювати з танками. Просто пояснюється, туди зайшли танки, зайшли БМП, ну, звичайно, закидали димами, і туди зайшов спецпідрозділ. Тобто 21-й батальйон і 58-й вони понесли втрати, вони, частина потрапила в оточення, потрапила в полон з 58-ї бригади. Біля одного із будинків гинуть брати Роман та Леонід Бутусіни. Вони – громадяни Росії, які у 2014 році разом із батьком емігрували до України і стали на її захист. Вони догнали вражеський БТР, або БМП, я вже точно не пам'ятаю, і подорвали його, подорвали. Далі отошли в населені пункти, коректували артилерію. Братья бились до останнього, абсолютно до останнього. Броня їх... Ну, броня була це месиво із тряпок і плит, от розбитих плит. В каски кілька отверстий. Ребята лежали рядом друг з другом в упор, як будто би обнімалися в останні свої секунди. Вікінг має свою неймовірну історію, яку розповів журналісту Юрію Бутусову. В Лукашівці він разом із іншими бійцями потрапив у російський полон, де його одразу ж почали катувати. Та у нас лично комбат противника. Комбат противника вышел, сразу встретил нас сбитой. Выбрал меня, потому что подумал, что из ССО. Рассмотрел. Почему? Рассмотрел мои татуировки. Достал биту, ударил 5 раз по спине. Пытался у меня что-то узнать. На что получил негативные высказывания в свой адрес. Нас погрузили на мотолыгу. Повезли как подарок к комбригу. На мотолыге мы поехали по направлению к населенному пункту Ивановка. У них там тоже Чернігівська область. Да, у них находился штаб бригады. Дорогою росіяни підриваються на своїх же мінах. Українці мстяться ворогу і тікають до своїх босоніж, бо взуття у них росіяни відібрали. Я слетів, пацани мене поймали сразу же. Скільки було всього людей на мотолигі пленних? Нас було 9. Угу. Нас було 9. Пацани поспригивали, я вже висів на удавці. Борода спасла, смягчила це удушення. Осколок нашли ребята, посрізали, короче, все, что на мне было. Выскочил экипаж, люк открыл. Экипаж этой мотолыги, вражеский. Братишки, помогите. Мы им помогли, закрыли этот люк. Отошли в поле, уже услышали, что за нами начинается погоня. Дождались темноты. 5 часов на тот момент это было, уже начинало темнеть. Ну, за 12 часов вышли. Бій в Лукашівці Дмитро Брижинський називає одною із найбільш героїчних сторінок оборони Чернігова. В Лукашівці особовий склад, який розумів, що ну, на них йдуть танки, бронетехніка, вони залишились, і там потім мені показували фотографії, що їх там і дострілювали вже ранених, що вони виконали свою задачу, хоча ну, яка там підготовка була, буквально там тиждень-два. Це дуже вразило, що особовий склад не залишає позиції. Розуміючи, що, ну, може бути, навіть так сказати, що дорога в один кінець. Ну, героїзм – це однозначно. Тому що вчорашні колхозники, учителі, там, поварі і всі, і, скажімо так, як узнали, що ми тут ну, стільки накрішили техніку, ну, так, да, у нас потері були. Да, це не то, що це, ну, проти... І це ж було, скажімо так, на початку війни, це ж... Були ще ж ну, кадрові, це ж не ця зачня, що зараз на восток лізе. А Олександра Зеленського за бій в Лукашівці президент Володимир Зеленський нагородить орденом за мужність 3-го ступеня. Ну от бачиш, так, кажуть люди, що родичі президентів не воюють. Шуткую, не родичі, просто однофамільці. Окупація Лукашівки тривала 22 дні після звільнення. У селі знайдуть тіла вбитих українських військових і місцевих жителів.
З Лукашівки російські військові обстрілюватимуть евакуаційні колони, які проривалися із заблокованого Чернігова. Російські війська далі Лукашівки бійці Збройних сил вже не пропустять. Вище село Баклана Муравйовка, да, прийшов там. Тобто практично все село воно було, ми поставили б туристів. Будь-яке переміщення техніки, яке воно здійснилось, кожен день наносить враження. Знищилась одна або дві одиниці техніки, і мілкі групи противника, які намагались вийти з села, ми їх просто знищували. В наступній частині ми розкажемо про спроби росіян знищити Чернігів, обстріли міста із літаків та важкої артилерії, і як наші воїни з цим боролися. Які військові об'єкти в уяві російських генералів були на стадіоні імені Гагаріна та готелі «Україна». Бій на лижній базі та бої за гору в Новоселівці. Яка ціна героїчної оборони стратегічної висоти, на яку російські літаки скинули понад півсотню авіабомб. Російські ДРГ в місті, скільки їх було та як вони діяли. Спроби окупантів оточити Чернігів, чому вони провалилися і росіяни були змушені тікати. Про все це у третій частині.